Нужна ваша поддержка. Приходите і поддержите наших українських атаманов. Одна поразка лише у Матео Мадуні проти Джозефа Джойса, який також досить серйозний боксер з Великої Британії. А у Джозефа Джойса, в свою чергу, також лише одна поразка. І ця від Олександра Усика. Ну що ж, Олександре, з Богом! Такий погляд Олександра важко витримати. Да, ну сейчас его выдерживает, кстати, Мадуни на пресс-конференции, он первым, на взвешивании он первым отвел глаза. Сейчас не стал этого делать. Заряжен на поединок. Чи ж останній двобій сьогоднішнього вечора розпочався 4-0, не на нашу користь. І в бій йде наш олімпійський чемпіон. Олександр Усик. Да, лучший боксер по версии АИБА 2012 года. До речі, ось я згадав про програний бій Матео Мадуньо Джозефу Джойсу. Так там взагалі нокаутом програв той двобій, ну і поки що технічним нокаутом. Там на самом деле було, да, розсечення і по сечці сняли Мадуньо. Вот. Ну, в целом, конечно, проигрывал там Мадуни Джозефу Джойсу. Но мы помним бой нашего Александра Усика против этого британца. Джозеф действительно один из лучших супертяжей во всемирной серии. И был один из найкращих, адже найкращого, да, мы знаем. Вот, лучше, понятное дело, Усик. Но Джойс был хорош. Помним, дал бой нашему атаману. Видим, не спешит Александр. Держит центр ринга, но пока что изучает соперника. Ну, те, про що ти казав, швидкі руки у Матео Мадуні, ми це бачимо, хоча це лише перший раунд, а як ганяти суперника по рингу, ми добре знаємо, як це вміє робити Олександр Усик. Да, руки швидкі, обратите внимание. Понятное дело, что все равно конкурировать в скорости с Александром Усиком сейчас в супертяжелом весе мало кому удается. Ну и тут серіями намагається Мадуні працювати. Так ж, думаю, не дуже приємно йому, що Олександр Усик шульга. Тому тут очікувати, що ліва може прилетіти в будь-який момент. То Мадуньо. Спокійно, до речі, В'ячеславе, зверну увагу, як спокійно розпочинає сьогоднішній бій Усик. Да, неожиданно, кстати, то, що Усик у нас держит центр ринга і йде вперед. Он пресингует. Хороший правий боковой от Саши проходит. Казалось бы, по логике. Опа, а что здесь было? Взял колено у нас Мадуньо. Ну, не відраховують, поки що. Да, ну, посмотрим на повтори, что там было. Так вот, по логике, должен был Мадуньо своей массой давить и идти вперед на нашего атамана. Все наоборот. Не так легко, ты знаешь, піти на козака. Мы это зараз бачимо. Взагалі, затискає кут Олександр Усик Матео Мадуньо и просто зараз не випускає. Подивись. Да, хороший раунд для українця. Начало было... В общем, начало было такое разведывательное, но ну, потом тут, под концовку показал, кто есть кто здесь, Саша. Ну тут зарахувати буде взагалі дуже важко. Після такого раунду, я все ж таки буду вважати, як то кажуть, в одні двері. Да, в одну калитку, первый раунд, можно и так сказать, что точных ударов от Мадуни практически не было, одни промахи, ну а Саша мы видим на повторе. Ох, тут да, хорошо попадал. Ну, тут ти подивись, як на відмаш, Мадуньо правою, ну там ледь півгодини не пройшло, він так замахувався, ну. Це на руку Олександру Усику. 9-10 одностайно на нашу користь, перший раунд є. Тут треба лише нарощувати. Да, посмотрим, буде ли щось міняти в своїй манері Мадуньо. Потому что если в такой манере он будет продолжать боксировать, конечно, шансов у него мало.
пятиться назад от Усика, это закапывать самого себя. Знову ж таки, впевнено, легко розпочинає другий раунд і Олександр Усик. Хоча, зверни увагу, і Мадуньо дещо пішов вперед. Пританцьовує Олександр Усик. Такі швидкі ноги, да? У нашого Олександра, который уже который раз выходит в ринг в таких розовых боксерках, на вопрос, почему такой цвет, он говорил, что это все из-за дочки в первую очередь, для нее он такой цвет выбрал, а во-вторых, в общем-то, он любит яркие цвета и считает, что его боксерки должны отвлекать соперника. Тримає, тримає на відстані витягнутої руки, як треба, Усик свого суперника, а ось ближче не підпускає. Ще за зростом бачимо, що трошечки вищим, здається, Матео Мадуньо, не здається, він і є трошечки вищим. Але різниці для Усика бачимо, що немає. Він боксує у своєму стилі, він боксує у своєму раунді, на тут серії підпочались три удари у тулуб суперника. Да, ну там спасательний пояс, звісно, у Мадуньо. Но в любом случае, посмотрите, сколько ударов проходит от Александра Усика и берет колено снова. И нокдаун. А Мадуньо покачивает головой. Да, тяжело, можно понять. И мы видим на левом бицепсе там Мухаммед Али, изображенную Мадуньо. Но Саша добивает Мадуньо, и досрочная победа. Что мы говорили там? Злість, спортивна злість у Усика була. Мало побед у Усика, і от він добиває Мадуньо. І на радість всім нам досрочна победа. Ярка і зрелищна і уверена победа від Саши. Ти знаєш, Вячеславе, тут така спортивна злість. Ти правильно кажеш. Ну, чотири поразки Олександр Усик просто почав розстрілювати суперника. Ну і Мадуньо, що? Ну, що він тут міг зробити? Я задавав питання сьогодні вам у студії, тобі, Вячеславе, Аліні Шатерніки, Васі Ломаченко. Ну, коли ж будуть перемоги? Ну, хочеться у Усика дострокових перемог. Ну, відповів мені сам Олександр Усик. Да, Олександр Усик имеет мощный удар, когда это нужно. Мы видим на повторе эти точные атаки Александра. Ну что, пустил на фарш атаман итальянского грома. Ну, от таким от був сьогоднішній бій. Ну, дійсно, хочеться сказати велике спасибі Олександру. Потрібно було нам, дуже потрібна була ось ця перемога. Да, 4-1 вже ми процесуємо. Іменно такої побіди, на самом деле, согласитесь, після такого пораження від всіх ребят. Просто красень. Саша зараз все-таки показав, що в Києві ми вас ждемо. Дякуємо, Олександре, твоя пісня да. Переможця лунає, ну Матео Мадуньо сьогодні не встояв проти Олександра Усика. Руссо просто вирішив не виходити. Ось такий він українець, справжній український атаман Олександр Усик і приносить нам таку жадану перемогу тут, на італійській землі, 4-1. Це ж таки є вона, ця єдина перемога. Ну і дякую, звичайно, всім, хто зібралися. Олександр Усик, знову ж таки, пританцьовуючи. 4-1. Ну. Знову 4-1. Ще раз напоминаємо, що була така ж картина у нас в предыдущих матчевих встречах. На виїзді ми проіграли 4-1. Зараз знову це робимо. Но у нас є ответний матч. 19 апреля. Дворец спорту. Приходите, підтримуйте українських атаманів. Підтримка дуже і дуже потрібна. Знову ж таки. Як вбивав. І ось цей момент. Просто опустився, зрозумів, і очі починають блукати. Почали блукати у Мадуньо. Ну і тут зупинив. І рефері зробив все правильно. Да, ну, як-то так, як показалось, Мадуньо потеряв уверенность в себе. Посмотрите на глаза. Ось тут правильно. Перший, знаєш, правильний повтор сьогоднішнього вечора. Ну що ж, шановні друзі, ми сьогодні програли 4-1, але у нас є шанс ще у Києві. Сьогодні для вас працювали я, Володимир Кобильков. І я, Вячеслав Поначовний. Не все закончено. Держимо кулаки за наших. 19 апреля ждемо вас во дворце спорту. Ще обов'язково почуємось.